Сьогодні у програмі. Перший потяг за новим шовковим шляхом дістався своєї кінцевої точки у Китаї. Запізнення становило 5 днів, але позитив від маршруту в обхід території Російської Федерації все одно є. Та необхідно все ж таки працювати над розвитком проєкту. Львівські машинобудівники продовжують вражати екологічними розробками. Наразі закінчено випробування першого великого електробуса. Тепер чекаємо його на вулицях міста Лева. Тендерні процедури в Україні продовжують дивувати своєю непрозорістю та заплутаністю. Дніпропетровськ вже майже рік не може оновити рухомий склад свого електротранспорту. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Перший поїзд з України до країн Середньої Азії в обхід Російської Федерації прибув у Китай. Загалом тривалість маршруту склала 16 діб замість 10 анонсованих раніше. Затримки виникли у Чорноморському порту Грузії та на території Казахстану. Втім, головна мета – обійти заборону на транзит територією Росії – досягнута. До того ж, постачання українських товарів на азійські ринки є гарною альтернативою втраченим російським ринкам. Росія об'єктивно порушила один з базових принципів вільної торгівлі, світової глобальної торгівлі – це транзит. Фактично вони зупинили нам транзит, але побудований потяг і маршрут через Україна, Грузія, Азербайджан, Казахстан – це є перший етап до того, щоб обійти Росію і сформувати альтернативні шляхи постачання. Нинішній маршрут поки що несе українським товарам додаткові витрати. Російський транзит, звісно ж, був дешевшим для України. В нинішньому варіанті з'явилися додатково два моря, а це 4 перевалки. Окрім того, слід пам'ятати, що час поромних переправ морем залежить від погодних умов. Втім, зважаючи на політичну ситуацію, варто наголосити, що зі свого боку Росія також втрачає прибуток за транзит та робочі місця, що обслуговують ці транспортні маршрути. Для України ж збільшився термін доставки товарів до Азії. Термін знаходження товарів в путі збільшується десь на 20%. Відповідно, я думаю, що на перших етапах і ціна транспортування зросте десь на 20%, а надалі все буде залежати від логістики. Експериментальність проєкту в будь-якому разі необхідно доопрацювати. Потрібно розвивати інфраструктуру, зокрема портову. Втім, подібні капіталовкладення беззаперечно принесуть користь, адже посилять конкурентоспроможність вітчизняних портів насамперед перед румунськими. Поки все це в теорії. Поки не відпрацьовані всі технології і недостатньо відправити вдалі пароми з України в Грузію, там ще потрібно вкласти гроші в розвиток, розбудову залізниць і портової інфраструктури, причому як в Україні, так і в Грузії. Вартість перевезення одного контейнера альтернативним поїздом становить 5,5 тисяч доларів. Втім, цей показник може бути скорочений у разі оптимального завантаження потяга та його постійного використання. Сама адаптація до нових умов стане болісною передусім для виробників, адже саме на плечі бізнесу в основному і лягає відповідальність за фінансування шовкового проєкту. Втім, нарощування експорту для розвитку української економіки нині дуже необхідне. Тож в наших інтересах якомога швидше та вдаліше реалізувати новий шлях. До речі, портова галузь в Україні поступово збільшує свої перспективи. Міжнародні компанії інвестують у вітчизняні порти. Тільки в Миколаївське підприємство надійшло 2 мільярди гривень. 500 мільйонів пішло на будівництво зернового комплексу. Подібний проєкт є і в Одеському порту. На комплекс потужністю 4,5 мільйони тонн на рік витрачено 60 мільйонів доларів. В Вільничиському морському торговельному порту планують побудувати термінал на одному з причалів. Загальна сума інвестицій на рівні 100 мільйонів доларів.
Українсько-німецьке підприємство «Електронтранс» закінчує тестування першого вітчизняного великого електробуса. Минулого тижня він колесив територією заводу, аби пройти виробничі випробування. Машина має наїздити 200 кілометрів. У роботі електробус дуже схожий на тролейбус, але зручніший, тому що не прив'язаний до мереж. Заряду батареї вистачає на 220 кілометрів, тобто дві робочі зміни. Розганятися може до 70 кілометрів на годину. Одним з найважчих етапів називають розробку системи електронного управління. Цей процес взяв на себе місцевий телевізійний завод «Електрон». Тут з'єднані механіка, електроніка та програмування. Досі ці системи купляли за кордоном. Підібравши львівських програмістів, радіоелектронщиків, ми сформували групу і на протязі року ми розробили цілий ряд систем електронного управління. Цей електробус коштує близько 10 мільйонів гривень. Розробники запевняють, за 3,5 роки він окупиться, адже не вимагає палива і є дешевшим в обслуговуванні, та як відсутні різноманітні фільтра, мастила, ремені тощо. Його експлуатаційний день оцінюється у приблизно 200 гривень. Якщо порівняти з дизельним автобусом аналогічним за місткістю, це в 10, а то й 15 разів більше. Тож міська влада Львова вже з нетерпінням очікує електробус на лінії. Буквально останні нюанси відточують, можливо, на цьому тижні ми вже виставимо його для перевезення пасажирів. Ну що він є, він їздить, але ми дуже і дуже уважні, тому що, перш за все, це безпека людей, виріб є новий. Ми його вже отримали як місто, тому хочемо, щоб перед тим, як пасажири в нього заходили, було вибірено все до йоти. Про широке виробництво поки мови не йде, адже машина має пройти експлуатаційний період, аби виявити усі недоліки. А їх, незважаючи на інноваційність, в електробуса вистачає. Принаймні, поставлені до столиці трамваї «Електронтранса» все ще не можуть запрацювати наповну через виявлення деяких недоліків. Між іншим, у місті Лева планують оновити рухомий склад. Втім, умови тендеру прописують виключно під місцевого виробника. Львівське автотранспортне підприємство номер 1 впродовж поточного року має намір закупити 55-100% низькопідлогових автобусів довжиною від 11 метрів 90 сантиметрів до 12,5 метрів та пасажиромісткістю не меншою за 100 осіб, зокрема не менше 30 сидячих місць. Згідно з інформацією на порталі Держзакупівель, розкриття тендерних пропозицій в рамках оголошеного 16 січня тендеру намічено на 26 лютого. Очікувана вартість закупівлі – 200 мільйонів гривень. Згідно із технічними умовами тендеру, автобуси мають бути випущені не раніше 2016 року. Обладнані трапом для заїзду інвалідного візка, оснащені дизельним двигуном, що відповідає екологічному стандарту Євро-5. Термін експлуатації має бути не менший за 10 років. Гарантійний термін – не менше 12 місяців або 100 тисяч кілометрів пробігу. Як повідомлялося, у даний час основними виробниками автобусів в Україні є корпорації «Еталон» та «Богдан», що мають в лінійці моделі малих, середніх та великих автобусів. У той же час Львів у вересні 2015-го після перемоги в тендері підписав договір з львівським українсько-німецьким СП «Електронтранс» на постачання протягом 150 днів 10-12-метрових автобусів в рамках проведеного тендера. Вартість договору – 35 мільйонів 850 тисяч гривень. Триває скандальний тендер з оновлення рухомого складу Дніпропетровського електротранспорту. Комунальне підприємство знову оголосило тендер на закупівлю до кінця поточного року 10 нових низькопідлогових 12-метрових тролейбусів пасажиромісткістю до 100 чоловік. Вони мають бути випущені не раніше 2016 року. Згідно оголошення на порталі Держзакупівель, очікувана вартість – 44 мільйони гривень. Розкриття тендерних пропозицій намічено на 25 лютого. Нагадаю, Дніпропетровськ намагався закупити 10 тролейбусів ще з березня 2015-го. І спочатку в рамках двох тендерів акцептував пропозиції «Дуотранс». При цьому до торгів не була допущена СТГ «Інженерінг», що представляє тролейбуси ЛАЗ, через невідповідність вимогам тендерної документації. Однак ці рішення тендерного комітету були оскаржені в АМКУ учасником тендера автозаводом «Богдан Моторс». В результаті 25 червня Дніпропетровський
«Укрелектротранспорт» оголосив новий тендер, в рамках якого 3 серпня акцептував пропозицію СТГ «Інженерінг» на 29,8 мільйона гривень. Але договір підписаний не був, і 2 вересня тендерний комітет акцептував пропозицію «Дуотранса» на 35 мільйонів 970 тисяч гривень. Це рішення СТГ «Інженерінг» знову оскаржив в АМКУ, який зобов'язав замовника скасувати всі рішення після розкриття тендерних пропозицій. В результаті 29 грудня замовник скасував торги у зв'язку з непереборними порушеннями законодавства. Комунальне підприємство «Київпастранс» має намір в поточному році запустити в експлуатацію 12 наземних маршрутів транспорту, які курсуватиме вночі. За словами глави підприємства Сергія Майзеля, зазначені маршрути зв'яжуть з центром міста всі мікрорайони Києва. Маршрутки курсуватимуть від Європейської площі на Білічі, Борщагівку та Оболонь, від залізничного вокзалу на Виноградар, Теремки-1, Харківські, Мінські та Лісові масиви, ДВРЗ та Проспект Науки. На Троєщину – від Кадетського гаю та Пузняків. Рухатися цей транспорт буде із розрахунку 1 одиниця рухомого складу на годину. Пасажири зможуть сідати на певних зупинках. Вихід може здійснюватися на вимогу. Говорячи про тариф проїзду в нічному маршруті, на підприємстві відзначили, що це не буде стандартний тариф в 3 або 4 гривні, оскільки щонайменше оплата роботи водіїв має здійснюватись за нічною підвищеною ставкою. Таким чином тариф може склати 10, а то й 15 гривень за поїздку. Ці питання будуть вивчатися по ходу роботи пілота. На підприємстві розрахували, що для виходу на беззбитковий нульовий показник такий маршрут має перевозити не менше 20 пасажирів на годину. Фонд державного майна України звільнив Олександра Шульгу з посади генерального директора ДП «Київпасервіс». Таке рішення прийнято з урахуванням акта про результати перевірки діяльності держпідприємства, проведеної Міністерством інфраструктури. Звільнення відбулося у зв'язку з невиконанням контракту гендиректором у частині зобов'язань до затвердження фінансового плану забезпечувати недопущення здійснення капітальних інвестицій. Повідомляється, що причиною для перевірки став лист Мінінфраструктури до Фонду держмайна про доцільність виведення гендиректора підприємства зі складу комісії з приватизації, а також численні звернення працівників зі скаргами на діяльність керівництва. Крім того, до теперішнього часу тривають судові розгляди фінансових претензій перевізників до «Київпасервіса», який включає у себе Київський автовокзал, 5 автостанцій у столиці та 19 у Київській області.